Найскладнішим є те, що ви можете тактично уникнути нарцисичного колеги. Ви можете навіть покинути самозакоханого партнера, якщо потрібно, але самозакохані батьки залишаються тягарем на все життя, якщо ви не навчитеся захищати себе. Сьогодні це тема мого відео. Я також розповім про деякі важливі кроки, необхідні для процесу психологічного відновлення. Деякі дорослі все ще бояться нарцисичних батьків та намагаються їх уникати. Інші сподіваються налагодити відносини зі своїми батьками, як і з рівними, кожного разу стикаючись зі старими деструктивними моделями поведінки своїх батьків. У результаті вони переживають силу селенну неприємних, негативних емоцій і починають сумніватися в собі. Найбільш шкідливим є те, що діти часто не відчувають негативного впливу нарцисизму їхніх батьків на їхню самооцінку, стосунки з іншими і незадоволеність своїм життям загалом. Ці ефекти часто приховані і їх важко побачити неозброєним оком. Наші механізми психологічного захисту, такі як заперечення, проекція та багато інших, зароджуються і розвиваються в дитинстві, створюючи хибні переконання про себе. Ці засоби захисту необхідні дитині, щоб вижити в неадекватній ситуації, але вони саботують наше доросле життя, не даючи нам досягти своїх цілей і побудувати здорові стосунки. Зазвичай за цими механізмами захисту ховаються дитячі страхи. Ми не усвідомлюємо свого психологічного захисту, так само, як ми не усвідомлюємо відчуття шкіри на нашому тілі. Наприклад, страх бути покинутим може взяти гору і змусити вже дорослу дитину робити все можливе, щоб не залишитися на самоті в майбутньому. Адже якщо батьки не забезпечували малюка базовими психологічними потребами, любов'ю, безпекою та прийняттям, висока ймовірність, що в дитини, що виросла в такій сім'ї, проявлятимуться страх покинутості в дорослому житті. Нерідко діти нарцисичних батьків вибирають домінантних партнерів. Людина, яка змушена була адаптуватися до токсичного середовища в дитинстві і звикла до нього, уже не в змозі реагувати на червоні прапорці в стосунках з іншими. Вона намагається заплющити очі на те, що є неприйнятним, намагається пристосуватися, забути біль, зосередитися на хорошому і потрапляє в замкнене коло. Дитина, яка була змушена заблокувати свої справжні почуття, залишається заручником своїх несвідомих захисних психологічних механізмів. Деякі стикаються з питанням на зразок «Як я можу жити далі, не розриваючи стосунки з моєю матір'ю?» Інші довго ігнорують тривожні почуття, бажаючи захистити батьків-нарцисів, говорячи «Моє дитинство було чудовим, я не маю права звинувачувати моїх батьків». Ця раціоналізація направлена на уникнення перегляду свого дитинства і відносин із батьками. У такий спосіб люди намагаються уникнути емоційного болю. І це можна зрозуміти. Проте англійське прислів'я «без болю немає вигоди» є дуже влучним визначенням процесу зцілення дитини нарцисичних батьків. Але потрібно розуміти, що будь-які суттєві зміни є болючими, тому їх потрібно прийняти й пережити. У зв'язку з цим жертвам нарцисистів часто потрібна допомога кваліфікованого терапевта. А зараз я хочу поговорити з вами про деякі важливі кроки, спрямовані на психологічне відновлення. Самостійно зрозуміти і пропрацювати проблеми, спричинені поведінкою токсичних батьків, людина може в дорослому віці. Як завжди, першим кроком є усвідомлення, прийняття і нарешті скорбота. Труднощі зростання з нарцисичними батьками полягають у тому, що дитина часто не усвідомлює, що у відносинах у сім'ї щось не так.
Коли ми дорослішаємо, ми відштовхуємось від того, до чого звикли у сім'ї, у якій ми виросли. Усвідомленню, що щось не так, часто допомагає друг або партнер, який здатний розпізнати химерне виховання нарциса. Усвідомлення передує дії і припиняє заперечення. Це передбачає ідею розуміння того, що це дійсно відбувається, і це відбувається зі мною. Ми не можемо рухатись далі, поки не дізнаємося, що саме завдає нам болю. Тому, якщо ви дитина нарцисиста, читайте якомога більше на цю тему. Говоріть на цю болісну тему з іншими друзями чи знайомими, які не є членами вашої родини. Прийняття може бути довгим і тяжким процесом. Можливо, ви виросли, ідеалізуючи своїх батьків. Як я вже наголошувала, багато людей спочатку переживають заперечення, перш ніж вони зможуть визнати і прийняти свою втрату. Заперечення – це не лише спроба вдавати, що втрати немає. Це також спроба зрозуміти, що відбувається. Коли ми в змозі прийняти, це не означає, що ми більше не відчуваємо болю втрати. Проте ми більше не чинимо опір реальності. Важливо зрозуміти і прийняти те, що ваш нарцисичний батько чи мати ніколи не зміниться. Це розуміння може допомогти створити емоційну дистанцію між вами та нарцисистом. Скорбота є основою процесу зцілення. Ця скорбота за дитинством, якого у вас не було, і за образом батька, який вам так потрібен. Цілком ймовірно, що виростаючи з нарцисичними батьками, дитина пропустила деякі досить важливі етапи розвитку. Отже, наступним кроком є проходження цих етапів розвитку, переживання їх і навчання. Це включає в себе вивчення власної особистості, усвідомлення власного «я», можливо, за допомогою побудови нових стосунків або за допомогою пошуку того, чим ви справді хочете займатися у своєму житті. Можливо, вам доведеться навчитися просити допомоги, обстоювати свої потреби, починаючи з малого. Вам також необхідно навчитися визначати свої емоції, які ви так довго відкидали й ігнорували, а також навчитися встановлювати здорові кордони. Встановлення кордонів нарцисичним батькам є однією з основних стратегій самозахисту. Межі необхідні, щоб змінити токсичну поведінку батьків. Тож у разі потреби повідомте батькам, що ви усвідомлюєте їх нечутливість та маніпуляції. Це дуже потужний крок до зцілення, адже насправді це означає постояти за себе. У такий спосіб ви заступаєтесь за маленьку дитину всередині вас, якою ви колись були. Вирішіть, що ви будете терпіти, а що ні. Ключовим компонентом встановлення здорових кордонів є здатність говорити «ні» і робити це. І перестаньте виправдовуватись чи захищатись. Це дає вашим батькам відчуття влади та контролю. Зрештою, вам не потрібно заручатися схваленням батьків. Коли ви встановлюєте кордони і дотримуєтесь їх, це може спричинити дискомфорт і тривогу. Але це саме те, що вам потрібно. У вас також може виникнути спокуса пустити все на самоплив, якщо ваші батьки вибачаться або здаватимуться щирими. Запам'ятайте, що вибачення, що починаються зі слів «мені шкода, але…» навряд чи щирі. Вибачення нарцисистів спрямовані на те, щоб знайти собі виправдання, уникнути відповідальності або спантеличити вас. Тож дуже важливо дотримуватись тих кордонів, які ви встановили. Якщо нарцис критикує вас, ви можете сказати щось на зразок. Я подумаю над твоїми словами. Якщо він чи вона ставить під сумнів ваші дії, ви можете сказати: «Я впевнена, що роблю для себе правильний вибір». У разі вимоги пояснень скажіть у відповідь: «Є речі, щодо яких ми ніколи не погодимося, тож я не бачу сенсу продовжувати цю розмову». Але розвертайтеся і йдіть геть, коли атмосфера набуває токсичного характеру.
Ви не зобов'язані брати участь у розмові з батьками на темі, які викликають внутрішній дискомфорт. Відмовтеся продовжувати розмову незалежно від того, що він чи вона робить чи говорить. Вам не потрібен чийсь дозвіл, щоб перервати нездорову комунікацію. І лише вам вирішувати, що є для вас правильним. У людини є потреби та права, за які не має бути соромно. Основна мета – обмежити ступінь неадекватної поведінки нарцисичного батька чи матері і її негативний вплив на вас. Ці кроки нелегко здійснити через почуття любові, вірність і співчуття до батьків. Діти, як правило, дуже лояльні до своїх батьків, а особливо, якщо батьки будуть виражати злість, розчарування або приймати оборонну позицію. Ви можете виявити, що деякі члени сім'ї чи друзі перестануть підтримувати вас, коли ви почнете рухатися в напрямку до саморозвитку та змін. Якщо вони почнуть протидіяти вам, настав час для встановлення нових кордонів і переоцінки ваших відносин з ними. Навіть уже дорослим дітям нарцисистів, які живуть окремо, дуже важко вирватися з токсичних стосунків. Іноді ви можете виявити, що прірва занадто глибока, якщо ваші батьки ні за яких обставин не здатні зрозуміти вас. Тому єдиний спосіб – це обмежити спілкування. Набагато легше кинути слухавку, ніж вийти з кімнати, щоб закінчити неприємну розмову. Іноді повне припинення спілкування з нарцисичними токсичними батьками є найкращим способом для збереження психічного здоров'я, особливо якщо їхня поведінка продовжує вам шкодити. Так ви відмежуєтесь від їх нарцисичних маніпуляцій. У своїй роботі я часто зустрічаю жертв нарцисизму, для яких найбільш адекватним вибором є розрив стосунків. І саме після розриву стосунків вони в змозі опрацювати свої психологічні травми. Але, звичайно, це дуже особисте рішення, яке ґрунтується на власних потребах людини та конкретних обставинах. Написання листа нарцисичним батькам використовується багатьма психотерапевтами. Цей метод допомагає в переробці болісних почуттів. І неважливо, чи вирішите ви його відправити, чи ні. Останній етап зцілення – це підвищення компетентності та розширення можливостей для посилення позитивних змін. Жертва нарцисичних батьків насамперед мусить навчитися задовольняти свої потреби за допомогою здорових методів і розвинути здатність перевиховати вразливу дитину всередині. А це означає розвиток емпатії до себе та інших, здатності постояти за себе, знайти всередині себе свободу і стати зрілою особистістю. Це включає в себе розвиток навичок асертивності, самодопомоги й побудови здорових взаємовідносин. Нарцисичне виховання породжує глибоке внутрішнє переконання «я недостатньо хороший». Діти нарцисичних батьків часто борються з так званою співзалежною поведінкою у формі пасивності, надмірної поступливості, внутрішнього придушеного почуття гніву та невпевненості в собі. Не буває в житті, коли йдеться про складні речі, простих швидких рішень. Зміна внутрішніх помилкових переконань потребує часу. І багато дітей нарцисичних батьків потребують терапії. Адже для зцілення потрібна допомога людини з нейтральною позицією, якій ви можете довіряти і з якою почуватиметесь в безпеці. Тому робота з кваліфікованим терапевтом є найефективнішим способом. Через деякий час людина може виявити для себе нові почуття і висловити їх. Це почуття смутку, гніву і приниження. Ці почуття зростуть і поступово згаснуть, але щоразу, коли ми висловлюємо і відпускаємо болючі емоції, ми зростаємо і стаємо впевнішими. А чи близька вам особисто ця тема? Розповідайте про це в коментарях. Тож ми зможемо й далі обговорювати цю тему.
А якщо ви ще не підписані, не забудьте підписатися й увімкнути дзвіночок сповіщень, а також підтримайте це відео лайком. Дякую за увагу, побачимось наступного разу.